України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину далі у випуску. Новий формат, один з найбільших культурних осередків Кривого Рогу, перетворився на освітній штаб для переселенців. Солоденьке заради допомоги ЗСУ. Кондитерка із Дніпра виготовляє їстівні міні-скульптурки. Перші у світі з математики та екології. З початку Великої війни юні вундеркінди з Дніпропетровщини вибороли 13 нагород на міжнародних змаганнях. Про це та інше більш детально. Трансформація культурного життя. У Кривому Розі один з найбільших культурних центрів перетворився на освітній штаб для переселенців. У «Шелтері Плюс» протягом 20 років проводили заходи у сфері мистецтва, спорту, громадянської освіти. З початком же повномасштабної війни його трансформували. Нині тут допомагають тим, хто втратив усе. Але не тільки продуктами та речами. Стараються ще й підтримати емоційно. Детальніше у наступному сюжеті. Колись грати на барабанах для 18-річної Анастасії було лише мрією. Хто знав, що війна допоможе втілити її? Дівчина змушена була виїхати з Мелітополя, адже там її сім'ї погрожували фізичною розправою, бо не хотіли співпрацювати з окупантами. Тепер життя з нового аркушу починають у Кривому Розі. Була окупація та повернення до СРСР, тобто повсюди ходили вояки, які нав'язували розуміння та ідеалізм, які були у СРСР. За 4 місяці, які я знаходжуся тут, то я вже майже забула, що на вулиці війна, тому що я знайшла друзів. Я знайшла друзів тут, я знайшла друзів взагалі у Кривому Розі, і це допомогло мені якось трошки відсторонитися. Вчиться новому ремеслу Анастасія у Криворізькому центрі «Шелтер Плюс». Тут опановує і вокал, і відеомонтаж. Особливу увагу приділяють дітям, щоб ті могли вчитися та відпочивати. Діана проводить заняття для малечі від 3 до 6 років. Дівчина приїхала з Попасної, і таких, як вона, волонтерів-переселенців у центрі чи не половина. Там була окрема графа «Чи хочете ви бути волонтером?». І я така думаю, ого, це така крута, пропозиція, тому що якщо мені допомагають, то я теж хочу допомогти. Моя місія не тільки розказувати правила схованки, але й допомогти, підтримати дитину, щоб вона почувалася себе ось тут, як на своєму місці, щоб їй були раді, щоб вона відчувала це добро. Робота є завжди, кажуть волонтери, адже Кривий Ріг постійно приймає вимушених переселенців. Аби допомогти ще більшій кількості людей, у центрі планують розширятися, збудувати хостел на 70 місць. На превеликий жаль, ми всі зараз, українці, є частиною травмованої нації, тому що навіть якщо ми нічого не втратили, нікого не втратили, ми є ось частиною цього посттравматичного синдрому. Те, що ми робимо тут, це не просто таке відключення від дійсності, це наш свідомий культурно-громадський фронт. Ми будуємо тут життя, заради якого, власне, Збройні сили України і воюють. А у сусідній будівлі облаштували цілий гуманітарний штаб, окремо склад з одягом та з продуктовими наборами. За 2 місяці волонтери видали понад 10 тисяч таких пакунків. Хочеться, щоб війна скоріше закінчилася і зіграти потім на барабанах для усіх. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Запарити і поїсти гарячого. Навіть в окопах зможуть наші захисники на передовій. 26 тисяч обідніх наборів отримала Дніпропетровщина від посольства Ізраїлю. У кожному пакетику куряче м'ясо, рис, соус карі. До продуктового набору ще й спеціальний нагрівач. Бійцю залишиться тільки залити продукти окропом на 13 хвилин і обід готовий. У їстівному пакунку є ще й солоденьке печиво до чаю. Гумдопомога піде у військові частини, на блокпости та передову. Військові кажуть, зазвичай на передовій розгортають польову кухню. У термосах їжу хлопцям приносять в окопи. Та через обстріли не завжди можна підвести захисникам харчі. Є й у військових консерви, але їх у бойових умовах не розігрієш. Це дуже-дуже круто, що наші хлопці зможуть так їсти дійсно таку добру їжу і самі зможуть на місці і розігріти, і прямо в окопах, там, де вони знаходяться. Доставка їжі є, і вони з собою, не можна сказати, що вони голодують, але оці самі сухпайки, вони такі дуже хороші, які, саме які потрібні. Не треба доставляти, вони взяли з собою пакет, вони на місці розігріли і можуть їсти. Зроби росіянам котел. Повідом про перебування російських військ в чат-бот «Є ворог». У Міноборони нагадують, якщо побачили скупчення та переміщення ворожої техніки, знаєте, де розміщені склади з боєприпасами, польові аеродроми та бойові позиції окупантів, повідомляйте в чат-бот. Та робити це треба акуратно та непомітно. Після обов'язково видаляйте історію листування. Продуктова безпека. Територіальні громади Дніпропетровщини до холодів почали готуватися ще весною, коли почали сіяти та садити. Цієї зими вони мають забезпечити провізією не лише свої родини, а й бійців та переселенців. Так, у Магдалинівському районі створили муніципальні поля, врожай з яких зразу відправляли на переробку, консервували у шкільних їдальнях. А в Лихівській громаді зібрану картоплю поділили. Частину сховали у засіки, решту розвезли переселенців. Аби люди впевненіше себе почували. У Миколаївській громаді, де кілька років успішно виробляли цукати з гарбуза, виробництво переорієнтували на потреби фронту і почали виготовляти сухі супи та борщі для українських захисників. А на Царичанщині жіночий батальйон «Приорілля» коштом благодійників шиє одяг для військових. А в Межівській та Верхньодніпровській громадах мешканці об'єднуються у бригади та допомагають відбудовувати занедбання або пошкоджене житло. А ще громади продовжують навчатися, аби розвивати свої території. І саме зараз на фініші набір на 4 програми від «Юліт» з Європою. До 12 вересня, до 18.00, 12 вересня якраз триває відбір заявок від громад по навчанню їхніх команд. І це навчання буде стосуватися 4 напрямків, в тому числі мобільності територіальних громад, просторового розвитку, розвиток підприємництва. Закликаю, я мотивую територіальні громади, подавайтеся на це навчання, тому що ви отримаєте не просто знання, з вами будуть працювати висококваліфіковані фахівці, за допомогою яких ви зможете розробити дуже важливі для себе проекти і знайдете можливість інвестицій для їх реалізації. Світ з кордонами. З 19 вересня Естонія, Латвія, Литва та Польща закривають в'їзд для росіян. Бан стосується власників шенгенських віз, які подорожують. Крім того, до цивілізованих країн не потраплять і ті росіяни, чиї візи були видані третіми державами. Винятки для водіїв фур, дипломатів і громадян, які перетинатимуть кордони за сімейних і гуманітарних обставин. Нові правила почнуть діяти у ніч із 18 на 19 вересня. «Вам тут не раді», – звернувся до росіян очільник МЗС Естонії Урмас Рейнсалу. Водночас міністр внутрішніх справ Лаурі Лянемець зазначив, так для громадян РФ буде закритий важливий шлях до Європейського Союзу. Хоспісне відділення на 60 людей у Дніпрі – найбільше в Україні і не поступається європейським. Його відкрили під час війни. Нині хоспіс приймає як дніпрян, так і переселенців. Переміщення перебудоване і облаштоване так, аби люди з невиліковними хворобами мали комфорт та затишок. Паліативна служба в країні почала розвиватися не так давно, але в ній є велика потреба. У нас відділення на 60 коек. Берем мы всех очень тяжелых, декомпенсированных, неперспективных больных и по мере своей возможности облегчаем их в последние дни жизни. Без гучних гулянь і по-воєнному. Так Дніпро буде цьогоріч зустрічати свій 246-й день народження. Тим більше, що гроші зараз і так є куди направити для наших захисників. До цього закликає й мер Дніпра. А День міста ще встигнемо відсвяткувати гучно одразу після перемоги України. Кожен має тримати свій фронт, працювати, навчати, волонтерити, лікувати. Та головне – бути невтомними і терплячими. Ми ще пригадаємо, яким було життя до сирен з вуличними танцями і співами, із тихими ночами та обіймами рідних. І тоді разом відсвяткуємо, як велике і славетне місто єдиної та незалежної України. обережно працює поліція. Лише за останні дні правоохоронці на блокпостах Дніпропетровщини перевірили 14 тисяч автомобілів та 25 тисяч людей. Ще 74 людини перевірили на причетність до диверсійно-розвідувальних груп. З них двох передали до СБУ. 6 людям повідомили про підозру за скоєння злочинів. А в Павлограді поліціянти виявили незаконні зброю та боєприпаси. Їх знайшли у 36-річного чоловіка. Його автомобіль зупинили за порушення правил дорожнього руху. А під час огляду автівки знайшли та вилучили автомат Калашникова, 3 магазини до нього, 545 набоїв різного калібру, 2 запали, 2 гранати F1, військову амуніцію та ніж. Усе це чоловік планував збути. Горе-підприємця затримали та доставили до Павлоградського районного відділу поліції. Відкрито кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю. Тепер павлоградцю загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років. «Голос Кремля». На Дніпропетровщині планували запустити філіал прокремлівського медіа-центру «Таврія». Ворожий проєкт мав охоплювати аудиторію Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської областей і тимчасово окупованого Криму. У подальшому ворог планував розширити деструктивний контент і на Кіровоградщину. Головний офіс і обладнання медіа-центру мали дислокуватися на території тимчасово окупованих Криму або Херсону. Звідти пропагандисти та інтернет-агітатори РФ мали створювати та розганяти деструктивний контент на користь країни-агресорки. Кацапська пропаганда через телеграм-канал, онлайн-телебачення і радіо. Згодом мали створити мережу по інших регіонах для інформдиверсії. За даними слідства, причетні до цього 2 киян, які публічно підтримали агресію проти України. Під час обшуків за місцями проживання обох зловмисників правоохоронці виявили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами злочинних дій. Наразі одному з них повідомлено про підозру за частиною 6 статті 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність», а також частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Обвинувальний акт щодо нього скеровано до суду. Іншому агенту повідомлено про підозру у колабораційній діяльності. Ще одні братія слав'яні затримані на Дніпропетровщині. Зокрема, мешканець Павлограда мав російські корні і разом із дружиною підтримував Росію. Після Революції Гідності їхній син пішов в АТО, а батько приховував любов до Московії. Після повномасштабного вторгнення російський прибічник вирішив більше не стримувати себе і став активно підтримувати війну проти України. Через особистий акаунт у заборонених в Україні соцмережах він розповсюджував антиукраїнські наративи. А у Кривому Розі місцевий комунальник тривалий час жив в Росії, працював моряком та на початку 2000-х повернувся на батьківщину. Роки, проведені в імперії зла, залишили глибокий слід у душі українця. Незалежність країни для нього була просто словосполученням, а верховенство Росії над меншими братами – беззаперечним. Рупором для нього став акаунт в Однокласниках. Там він активно закликав підтримувати окупацію України ворогом, підтримував дії Збройних сил РФ та проросійських окупаційних адміністрацій. Наразі 2 прихильникам руського міру повідомили про підозру за колабораційну діяльність. Із понеділка жителі Кам'янського поїдуть за новим тарифом. У громадському транспорті підвищать ціни на проїзд. Поїздка, в залежності від маршруту, буде коштувати від 10 до 15 гривень. У мерії ж кажуть, підняти вартість обслуговування попросили перевізники. Усе через здорожчання палива. Утім, ціна квитка в комунальному електротранспорті лишається без змін. Образ всіх лікарів в одній фігурці. У Дніпрі традиційно до Дня міста відкрили нову міні-скульптуру. 13-ту статуетку назвали лікарською валізою 20-го сторіччя та присвятили видатному військовому медику Івану Лішку-Попелю. Мешканці Катеринослава назвали його народним лікарем та другом знедолених. Іван Васильович витрачав дуже багато часу на лікування хворих. Частіш за все робив це за спасибі. Тож нова скульптура має неабияке значення та проводить паралель між між медиками минувшини та сучасності, які рятують людей. А створив лікарську валізу скульптор Дмитро Резніченко. Над роботою працював більш ніж півроку, бо сам процес ювелірний та вимагає зосередженої уваги. Загалом у Дніпрі вже 13 історичних символів нашого міста. Серед них фанат Дніпра, печиво Дніпро, студентська заліковка, трамвайчик, дніпровська ракета, марафонець, катеринославська цегла та інші. Дуже хотілося зробити все як можна красивіше, щоб воно було деталізовано. Якщо ви звернули увагу, всередині цього чемодана можна побачити приладдя медиків того часу. Це дуже важливо, щоб можна було донести цю атмосферу того часу. Це дуже відомий лікар, який мав дійсно таку всенародну любов. Є легенда, яка говорить про те, що на його поховання прийшло понад 10 тисяч містян, яких ніхто спеціально для цього не запрошував. Тобто дуже великий сенс має відкриття цієї скульптурки, взагалі реалізація цієї серії, яка може бути використана як така жива можливість вивчити історію Дніпра. Міні-скульптури тепер можна не лише роздивитися, але й спробувати на смак. Такий подарунок рідному місту підготувала кондитерка із Дніпра. Вона виготовила їстівні фігурки, планує продати їх, а зібрані гроші передати на потреби армії. Про смачні та солодкі символи міста. Дивіться далі. Дніпрянка Оксана – кондитерка з досвідом. У її руках продукти перетворюються на смачні частування, а інколи і на справжні витвори мистецтва. Так вона зробила і до Дня міста. Відтак міні-скульптури, які прикрашають Дніпро, перетворилися на їстівні смаколики. Щоб виготовити їстівні фігурки, нам потрібна цукрова мастика. Її можна як купити або виготовити самим, для цього не потрібно багато часу та інгредієнтів. І щоб вона краще ліпилась, її треба спочатку дуже добре розм'яти. Декілька хвилин розминаємо мастику, а між іншим слухаємо, як виникла ідея нового варіанту скульптурок. Я слідкувала за виходом нових міні-скульптур міста і вирішила, чому б їх не зробити їстівними, так як я роблю це на замовлення. Тому я одразу в голові почала складати план, які я хочу саме зробити. Потім виділила в голові поетапно, що я перше буду робити, потім друге. І все, що я спланувала в голові, я хочу зробити максимально ідентично, тільки в їстівному варіанті. За розмовою і не помітили, як наша мастика добре розм'якла і вже готова перетворитися на скульптурку, а виготовлятимемо фаната Дніпра. Ось вона в мене є. Такі заготовки вже. Тут футбольний м'яч, шарф команди «Дніпро», крісло. І зараз я буду виготовляти найголовнішого персонажа – це котика. Відділяю шматок мастики, формую котика. Так, тут головка, вушка витягую. Ось так за лічені хвилини звичайний шматок мастики перетворився на маленького котика. Залишилось найважливіше – додати фігурці реалістичності. Для цього фарбуємо у золотисто-бронзовий колір. Я вже зробила декілька міні-фігур. Найскладнішим була залікова книжка. На перший погляд вона може здатися легкою, але складність була в тому, що потрібно було розмальовувати дуже складні маленькі деталі. На створення однієї Оксані знадобилося близько 1,5 години. Однак результат того вартий. Міні-скульптури важко відрізнити від оригіналу. Відмінність хіба що у смаку. Ось фігурки, які я вже встигла зробити. Я хочу їх продати і гроші відправити на допомогу країні. У планах Оксани чимало ідей, пов'язаних із Дніпром, серед яких виготовити набір символів міста із 13-ю новою міні-скульптурою у складі. Інші плани поки що тримає у таємниці, однак обіцяє, як тільки реалізує, обов'язково розповість. Дар'я Пшнична, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Пройти квест та дізнатися таємниці міста Д. Таку розвагу організували у Дніпрі для слухачів університету третього віку. Її присвятили Дню міста. На розважальному квесті гравців розділили на дві команди по 10 людей у кожній. Золоті студенти змагалися у вікторинах на знання історії, культури міста, країни, а також брали участь у цікавих змаганнях, розважальних іграх, розгадували загадки та кросворди. Таким чином, організатори прагнули урізноманітнити дозвілля пенсіонерів та надихнути їх на вивчення історії рідного краю. Нагадаємо, до проєкту «Університет третього віку» можуть долучитися бажаючі віком від 55 років. Детальну інформацію можна дізнатися за телефонами, які ви бачите на екрані. Враження супер! Молодці організатори! Молодець університет третього покоління, в якому я навчаюся із 9-го году. Без 4 місяців мені 80. І я цього не стісняюсь. Я призиваю всіх, щоб отак займалися активністю, як я. Ми робимо це вперше для них, проте ми бачимо, наскільки захоплено вони це все сприймають, і маємо на меті, і вже навіть плануємо трошечки продовжити цю, сподіваюся, традицію, тому що ми працюємо з невеликою кількістю людей саме на квесті, а охопити наш багатотисячний проєкт хочеться, тому маємо надію, що будемо продовжувати організовувати подібні квести, але на різноманітні теми і надалі. Вони перші у світі в математиці та екології. Наші справжні вундеркінди. За час повномасштабного вторгнення розумники Дніпропетровщини вибороли 13 нагород на світових змаганнях. Кажуть, хотіли якнайкраще представити Україну на міжнародному рівні. Які роботи презентували генії і що про вихованців кажуть наставники? Дивіться в наступному матеріалі. Проблема розмноження медуз у водах Дніпра. Із роботою на таку тему дніпрянка Варвара нещодавно брала участь у міжнародному конкурсі в Канаді і посіла 2-е місце. Я дуже пишаюся тим, що я мала честь представити саме Україну на міжнародному рівні, тому що, мені здається, це дуже значно для мене самої. Тому що зараз такий час і хочеться нашу країну показати якомога краще. Та дівчина зізнається, сама б вона точно не впоралась. У змаганнях їй допомогла підтримка наставників з Малої академії наук. Завдяки їм усім, я вважаю, що ця перемога і сталася. Та науковий керівник Варі каже, робота вийшла дійсно фундаментальна, бо дівчина попрацювала на славу і принесла користь не лише Україні, а й світові. Медуза – це вона є космополітом, тобто організмом, який вже потрапив до багатьох прісноводних екосистем, і все ж вона є вселенцем. Оскільки вона дрібна, прозора, мало хто на неї звертає увагу. Ось якраз нам вдалося зафіксувати її сплеск чисельності і масово дослідити її репродуктивний цикл. Таких досліджень мало в світі. На світових змаганнях побували і хлопці з Кам'янського, щоправда, знову онлайн. Зв'язувалися з Тунісом. Та тут розумники робили дослідження вже з математики і вибороли срібло та золото. Робота, вона робить вклад у символічну динаміку, яка в свій час може використовуватися в багатьох сферах. Це і статистика, і якісь навіть біологічні системи. Працювати було навіть цікаво. Були деякі складні умови, коли, наприклад, наш науковий керівник потрапив до лікарні, але він продовжував працювати навіть звідти, тому через деякі труднощі, але ми все ж таки все здолали. Взагалі дослідження з математики, вони дуже цікаві тим, що застосування вони можуть знаходити за багато років після того, як взагалі математичні дослідження опубліковані. Але, на мою думку, ця робота може бути використана в криптографії, наприклад, бо там питання відновлення теж, воно наразі дуже актуальне, знаходження там інших шифрів криптографічних і взагалі механізмів кодування інформації. Тим часом у Малій академії про вихованців кажуть як про золоту молодь, хоча й додають, за час Великої війни вони стали вже зовсім дорослі. Діти, вони подорослішали, просто за деякі хвилини, за деякі дні, перші дні війни вони стали набагато дорослішими. Тому, розуміючи прекрасно свою відповідальність за те, що вони роблять, за участь в тих конкурсах. Із початку вторгнення вихованці регіонального відділення Малої академії наук взяли участь у 18 міжнародних конкурсах і привезли додому 13 нагород. З них 9 золоті, 2 срібні та 2 бронзові. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Прокачати солов'їну за 2 тижні. Мешканців Дніпропетровщини та гостей міста запрошують долучитися до онлайн-марафону «Єдина Україна». За 14 днів учасники зможуть дізнатися цікаві факти з історії України, відкрити по-новому нашу культуру, традиції і, звичайно, підтягнути рідну українську. Лектори розвіюватимуть російські міфи і розкажуть про таємничі сторінки історії наших предків. Марафон стартує 12 вересня. Зареєструватися можуть всі охочі за пошуком «Національний проєкт «Єдина Україна». І гарні новини зі спортивного фронту. Дніпрянка Ярослава Магучих виграла золото у фіналі діамантової ліги у стрибках у висоту. Вона перемогла, стрибнувши з 3-ї спроби на висоту 2 метри 3 сантиметри. Наприкінці дівчина намагалася взяти 2,6 метрів та побити рекорд сезону, але не зуміла. Другий результат показала також українка Ірина Геращенко. Легкоатлетка підкорила 1,94 метри. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.